Шановні наші колеги, я як голова щиро радий вас вітати в Лисецькій громаді. У мене до цього часу душа переповнена емоціями, перебуваючи у вас у гостях, і ми хочемо теж віддати вам такою теплотою. Екологічна безпека для Лисецької громади є пріоритетом. І сьогодні в рамках проєкту до нас приїжджали шведські колеги, де ми поспілкувалися по проблематиці управління відходами. І саме по нашій територіальній громаді ми маємо певні напрацювання, примірялися до рівню збирання твердих побутових відходів в Європі і десь показували свою модель, яка в нас є. У нас є переробка вторинної сторони – це тирси на брикети. Hello, my name is Gunilla Carlson and I am from Sweden. I work with waste management and has done so for more than 20 years. We are here in this community and we have been given a presentation about the community and the waste management. Yeah, we have also seen a lot of different initiatives in this community and we are very honored to be here. And I would like to say that the innovation is very high and I can see that you are actually dragging attention to everything that is possible to do during such difficult situation that you are in right now. I'm honored to be here and sharing my experiences from Sweden with you. Thank you. Я щиро тішуся і радію, що ми продовжуємо наш шлях до Євросоюзу за екологічно чистою громадою.